2022 – найважчий рік для країни, який ми пройшли з гордістю. Рік потому хочемо пригадати, як жили і боролись разом. Ще в січні розпаковували подарунки і вітали колег. А з 24 лютого вчились жити заново. Убезпечувати себе та близьких, питати «як ти?», слухати сирену та спускатись до сховища. Вже в березні відновили продуктивність команди майже до 100%. В квітні піклувались про здоров'я та допомагали колегам. На День вишиванки згадували наші місця сили, куди повернемось після перемоги. В червні запустили відкритий курс IT Switch для новачків. В липні святкували річницю з Хітачі. А до Дня Незалежності випустили особливу марку. У вересні розповідали про внесок наших інженерів, а в жовтні дякували нашим захисникам і захисницям. У листопаді видання Forbes відзначило нашу стійкість, а в грудні відкривали міні-офіси незламності і заграли Щедрика на Київському вокзалі. Цей січень зустріли стійко, як ніколи. Це був наш рік життя та боротьби. Віримо, що 2023 стане роком перемоги.